Ми на Тернопільському залізничному вокзалі. На третю колію за кілька хвилин прибуде потяг «Маріуполь-Львів». У ньому волонтерка Христина Фестіця супроводжує дітей з Донеччини на відпочинок на Тернопільщину. Діти приїхали з сіл Новомихайлівка та Керменчик, селища Велика Новосілка та міста Соледар Донецької області. Богдану Яценку 14, він з села Керменчик Великоновосілківського району Донецької області. Розповів, чого чекає від відпочинку. Хочу знайти більше друзів, відкритися зі душою, відпочити. Хотів би просто подивитися на прекрасні вулиці. Вихователька Яна Соломаха з соціально-психологічного центру реабілітації привезла на відпочинок 5 дітей. Думаємо, що відпочинемо у вас тут добре все. Нам поки їхали, було все класно, нам сподобалось дуже. Природа гарна, люди дуже доброзичливі. Нових вражень хочеться. Подивитися, які тут колорити, які тут традиції, що тут таке, не таке, як у нас. Анна Демічева приїхала з Соледару Донецької області. Мама запропонувала цю поїздку, і я подумала, потім погодилася. І не дарма це зробила. Я тут вперше, в таборі теж вперше. І мені вже подобається тут. Мені вже всім подобається тут. Волонтерка Христина Фаціця розповіла, як проходитиме відпочинок. Будемо мати екскурсії, будемо мати поїздки в Криївки, будемо мати поїздки в Млинки, будуть військово-патріотичний вишкіл, медичний вишкіл. Поїдемо на Горбону, будемо мати там пікнік. Моя мета – показати діткам Україну, показати те, що ми їх дуже любимо, що Україна не має меж і насправді немає кордонів, і її ніколи не роз'єднують. За словами Христини Фаціці, відпочиватимуть діти в санаторії «Барвінок», що в Зборівському районі, 2 тижні. Україна єдина! Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.